Привіт усім! Хочу вам показати класні спортивні штанці для хлопчика від бренду Old Navy. Вони мають ось такий стильний принт. Маємо в складі 50% бавовни, тому матеріал м'який та приємний на дотик. Ось такі дві великі накладні кишеньки по боках. Це дуже стильно виглядає і зручна пояс-гумка з регулюючими шнурівочками. Це дуже практично. Всередині флісова баєчка, м'ягесенька, приємна на дотик. І за рахунок цього штанці будуть дуже теплесенькими. Ось так вони виглядають ззаду і вони зручного, завушеного крою, тому закінчується ось такими трикотажними манжетиками. Супер зручні, ідеально підійдуть для щоденних прогулянок, тому щоб вдало вибрати розмір, заходьте на сайт ilovemommy.com.ua, таблиці розмірів. Вдалих вам покупок, друзі!